Цьогоріч вже третє поспіль відбувається акція до сусіднього дня прибирання «Let's do it, Ukraine», яка проходить третю суботу кожного вересня. Сміла доєднується вже втретє. Зазвичай ми проводимо четверту суботу вересня. За погодних умов так уже склалося традицією. На сьогоднішній день в світі провели цей день прибирання 191 країна. Долучилися біля 70 мільйонів людей попередньо, але я думаю, ці цифри будуть збільшуватися. В Україні акція прибирання проходила протягом вересня. Різні регіони долучалися в різні дні. Зібрали дуже багато тонн сміття. Результати будуть згодом. Оприлюднюватися вони будуть з 1 жовтня 2023 року. Але так як у нас тривають 4 форми прибирання, одна з яких є цифрове прибирання, коли ви очищаєте свої спам-листи, ви чистите форму, зайві фотографії, можливо, відео, які ви користувалися, які вже вам не потрібні. На сьогоднішній день таких учасників зареєстровано 20 тисяч осіб. Це можна робити індивідуальне прибирання, тобто це може бути ваш телефон, ваш комп'ютер, будь-який гаджет, яким ви користуєтеся. І на сьогоднішній момент очищено вже 151 тисяча мегабайт саме цифрового сміття. Чому ми це робимо? Для того, щоб зменшити викиди СО2 в повітря. Якщо ви ознайомитеся з детальними показниками, скільки ваш гаджет може викидати СО2, це так само, як і автомобіль в повітря, ви будете дуже здивовані. 1 мільйон листів – це приблизно, як наше місто за один день викидає СО2 в повітря. Тобто, це досить такий великий показник. Тому закликаю всіх до 25 вересня пройти цифрове прибирання та на нашому сайті за посиланням зареєструвати себе як учасника, а також додати кількість мегабайт або навіть гігабайт, які ви можете видалити. Також закликаю долучити ваших батьків, можливо, людей старшого віку, допомогти їм це зробити і також оприлюднити ці показники у нас на сайті. Крім того, що у нас є цифрове прибирання, ми закликаємо всіх долучитися до колективного або сімейного. Ми так його називаємо прибирання. Це коли ви прибираєте свою присадибну ділянку, фотографуєте стан її до після. Це може бути квітник, це може бути яка локація, яку ви давно збиралися прибрати, але не встигли прибрати на даний момент. Так само результати індивідуально ви можете зареєструвати у нас на сайті. І все-таки хочу наголосити на те, що у нас в Смілі буде велика локація, це нова локація, на яку я запрошую мешканців міста приєднатися 23 вересня об 11 годині, де ми проведемо велике прибирання. Подивимося, яке сміття у нас утворюється на наших зонах відпочинку. А також наголошую, що для того, щоб прийти на локацію, треба буде зареєструватися у нас на сайті або під постами в соцмережі, там, де буде проходити реклама нашої акції, поставити плюс, тому що в зв'язку з воєнним станом локації я публічно не розголошується, вона насилається тільки приватні повідомлення учасникам, які хочуть до неї долучитися. Це моя власна сторінка Ольга Мельник в Фейсбуці, це сторінка Еко Сміла, а також наші смілянські групи, в яких я розміщу пости, посилання для того, щоб можна було пройти реєстрацію. Також можна, якщо ви, скажімо, активні, хочете пройти якусь невеличку локацію, ви можете це зробити і тільки написати мені в приватні повідомлення і можете стати навіть координатором іншої локації в місті Сміла. А також запрошую молодь до участі, до реєстрації на нашому сайті. Для молоді у нас є пропозиція для всебічного розвитку, також є дві лідерські академії на рік, які у нас проходять офлайн, тобто це навчання в Києві або в іншому куточку України, де можна покращити свої навики комунікації, а також прокачати свої лідерські навики. Шановні сміляни та гості міста, запрошую вас 23 вересня, наступну суботу, долучитись до нашої акції, присвяченої Всесвітньому дню прибирання, яка відбудеться на новій локації об 11 годині. Пакети та рукавички ми забезпечуємо, з собою обов'язково мати гарний настрій і бажання зробити наше місто чистіше. А також всі учасники проведуть цифрове прибирання своїх гаджетів та будуть приймати участь в розіграші наших призів.